Ось вже 29 років збираються бердичівляни біля пам'ятника працівникам шкіроб'єднання імені Ілліча, які не повернулися з фронтів Великої Вітчизняної. У 2008-му він знайшов чергове, як сподіваються усі, останнє місце прописки. Третій рік поспіль вклонитися загиблим шкірянникам усі бажаючі приходять до майданчика, що розташований на території 12-го профтехучилища. У Бердичеві подвиг радянського народу ніколи не буде забутий, запевнили присутніх на мітингу керівники міста та депутати Бердичівської міської ради. Дорослі, на їхню думку, мають зробити все для того, аби молодь зберегла існуючі традиції. Ми прийшли вам сьогодні сказати про те, що ми вас і поважаємо, і любимо, і шануємо. І робимо ми це, трошки вже старше покоління, і зробимо все, щоб це робили наші діти і наші внуки. Тому що та велика перемога, яку ви завоювали, вона досталася дуже великою ціною. Ціною великих жертв людських, ціною вашого здоров'я. І сьогодні, напередодні такого гарного свята, мені дуже приємно приходити сюди до вас, в таку сім'ю, яка кожзавольську сім'ю. Тільки завдячуючи вам, в нас мирне небо, ми спокійно живемо. Ми ніколи цього не забудемо. Я хочу подякувати вам за те, що ви зробили в роки лихоліття. Побажати в першу чергу це вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, щоб не одна ще весна вам завжди посміхалася, і ви завжди приходили сюди до самого святого міста для нас. Попри те, що з дня перемоги минуло 65 років, зізнаються ветерани, вони ще й досі згадують своїх бойових побратимів. Коли ти ділиш із другом останнього сухаря, годинами сидиш із ним у мерзлому окопі, ідеш в атаку, відчуваючи його плече, це неможливо забути. Особливо боляче згадувати, як поспіхом ховав товаришів на далекій та чужій землі. Ми часто спрашуємо себе, якими титаническими силами были наделены те люди, на которых свалилось то страшное лихолетие. В страшных схватках с врагом люди не щадили себя, ложились под амбразуры, ложились связками под танками, таранили самолеты. Врага. На мітингу лунали численні слова подяки ветеранам та нарікання з приводу того, що нині у навчальній програмі училища вивченню історії Великої Вітчизняної відведено аж 15 уроків. І це при тому, що теперішні учні і так не надто відчувають усю велич і трагедію того часу. Але те, що керівництво 12-го училища вважає за честь опікуватися пам'ятником загиблим іллічівцям, вселяє у виступаючих надію – подвиг героїв не буде забуто. Самі ж ветерани говорять словами поета – їх мало, але вони ще трохи посвітять людям орденами і медалями та зберуться за фронтовими стаграмами. А коли прийде час, потужно спалахнуть над усіма прощальним урочистим салютом.